На 9-му каналі «Час новин» від синоптиків, і я нарешті дозрів спитати, а чи знаєте ви значення слова «синоптик»? Не буду брехати, і я сам не знав, але зазирнути у словник не посоромився. Синоптик – слово грецького походження, його можна перекласти як «той, що спостерігає все разом». Це точно про мене. Які ж фізичні процеси в атмосфері малюватимуть портрет вихідних у Дніпрі? Субота буде хмарна, з проясненнями. Неділя теж не по-святковому хмарна. Середня температура повітря вранці та ввечері – плюс 7. Вдень розігріється максимум до 12. Ультрафіолетовий індекс низький, атмосферний тиск у межах норми. Вітер північно-західний з поривами до 13 метрів за секунду. Хмарно, але сухо, тож рослини треба буде поливати. А себе почастувати водою без газу. Безкоштовна доставка природної води торгівельної марки H2O. Зручно і корисно. На заході від обласного центру вихідні так само хмарні і не надто теплі. Мешканців Марганця та Нікополя в суботу можна порадувати такими цифрами. Плюс 10 вранці, до 13 в день і 9 із плюсом увечері. Неділя на пару градусів холодніша, від 7 до 12 градусів тепла протягом дня. Жовтим водам і Кривому Рогу природа приготує більш ясну і теплу суботу, а всі хмари випустить на небо у неділю. 18 квітня – від 6 до 12 градусів тепла, і 19 – від 6 до 11. І зверніть увагу, в неділю – високий атмосферний тиск. Кам'янське, Новомосковський, Павлоград – нічого особливого і тут. Ясний ранок суботи, мінлива хмарність протягом дня і повністю захмарене в неділю небо. Опадів я тут не спостерігаю, а вітер доволі спокійний, північно-західний, з поривами до 11 метрів за секунду. 19 квітня у православних вірян свято свят – Христове Воскресіння, яке в Україні називають Великдень. Для визначення точної дати кожного разу користуються сонячно-місячним календарем. Так вираховують пасхалії на кілька років наперед. Воскресіння 19 квітня вважається раннім. Хто святкує, всіх вітаю, світлої радості бажаю. Цього року нам випало особливе випробування – відзначати не в храмі, не на природі, а вдома. Хочемо того чи ні. Для нашої безпеки зробили усе можливе. Транслювати службу будуть по телевізору та в інтернеті. А святити великодні кошики готові навіть біля ваших домівок. Отже, подбайте про все заздалегідь і не засмучуйтесь. Усе минеться. З вами був Синоптик Ед. До побачення!